I keep my dick in my pants. Ayy, my bitch don't love me no more. Ayy, she kick me out on life, bro. Ayy, that bitch don't wanna be friends. Ayy. Всім привіт, друзі! Сьогодні, коротше, новий відос. У нас 1 січня, Новий рік. І ми вже виїхали кататися на скутах. І зараз направляюся до білого дому, на файний спот. То, що вже все підсохло, вроді як. І ми збираємося сьогодні чуть хоча б розкатати. Але зараз вже темніє, тому чуть буде погане качество. Но, думаю, це нічого. Буде все. Все, коротше, ми приїхали на білий дом. Пустий, наш білий стіл. Да, і перед каткою обов'язково треба біфітки. Біфітки схавати. Залог успіху, і зараз починаємо. І бачите. Ну, як інакше? Ось такий от фітнес-батон. Среди старых кварталов нас ищут копы. Это каменный город, где все по дефолту. Наш звук называй самым низкочастотным. Тут в приоритете снести твою голову. Сплетно видят соседи нас, пока на бедах зашкаливает приторный бас. Это принципиально, нету времени спать. Руки в воздух летят только здесь и сейчас. Не перебивай, не перебивай. Пусть стены дрожат и трещат по швам. Это back in the days, то тебе в самый раз. Нас ненавидят копы, значит мы наваливаем бас. Копы так не любят нас. Не любят нас. Наваливаем бас. Копы так не любят нас. Так не любят нас. Мы никому не даем спать. Мы наваливаем. Наш щит в ушах у копов трещит. Это вкусно, как для укропа борщи. Это быстро, как для блогера дриджи. Это слишком высоко, как для гнома джип. Держи и кидай нас на этажи. Мы спасение для лузера, как будто бы джин. Это грэпс, это грэпс. Мы растем. У нас тут снова дожди. Под ногами ломаем паркет, пока к нам копы ломятся в дверь. Здесь самый-самый темный свет фонарей. Здесь самый-самый громкий звук для людей. Для людей. Мало места, мне нужен воздух и бас, чтобы подорвать все как последний раз. Здесь не видно глаз, здесь не видно глаз. Нас ненавидят копы, значит мы наваливаем бас. Копы так не любят нас. Наваливаем бас. Ось закінчуються сьогодні наші покатушки. Ось я вже йду додому, Саня поїхав теж додому в іншу сторону. І думаю, що завтра ми також ще вийдемо. Якщо це відео закінчується зараз, знаєш, ми вчора не каталися. А якщо ні, знаєш, ще багато чого жорстко. Так що чекайте далі. Народ, ми зараз будемо наблюдати воскресіння. Коротше, ще тиждень назад він ходив з гіпсом. Точніше, вчора ще навіть ходив з гіпсом. Тиждень назад його поклали. Сьогодні він вже ледве ходить. Його дуже болить нога, оцього. Оця нога долбогіба. А, оця? Блін, я ще думав. І він зараз їде на самокаті. Навіть пригати старається, хоча я ніколи не вмів пригати. Ну дивіться, люди, самокат все лікує. Це взагалі чітко, ой, чітко. Лайк за таке. Ви уйдіть. Слышь, ты спишь? Да я бачу. Сука.
Ебать, Олег! Давай. Сука! Веталь, сука, ты пиздун! Ой, камеру на... Эй! А я с тобой знаю, что я с тобой не буду тянуть. На мост призамывался. Не-не, забыл ты, не забыл ты про... Я зачепился за цю ёбану бруківку. Що ти? Ногу поламав. Люди, ну тільки був нещодавно в тій фазі. Я їбав. А ну покажи. Ще раз, Олега, ну покажи. Ні, вже все.